А на нас чекають наші прекрасні гості, дві викладачки з кафедри акушерства та гінекології Національного медичного університету імені Пирогова нашого Вінницького. Це Годлевська Наталія Аркадіївна та Антоніна Петрівна. Добрий ранок. Дістянська. Так. Доброго ранку. Вітаємо вас у нашій студії. Дякуємо, що завітали до нас. І така у нас вже сьогодні тема – подорожі. І подорожі – це тема, яка об'єднує і яка поєднує дуже багато різних аспектів. Це не завжди подорожі, які тривають тиждень, два, місяць. Так? Це часом тривалі подорожі. І тривалістю часом в декілька років. 5-7 років, як ми вже з вами спілкуємося за лаштунками, ви працюєте з іноземними студентами переважно. Антоніна Петрівна з англомовними студентами, Наталія Аркадівна з російськомовними, україномовними. І, відповідно, це діти, котрі покидають свої країни, так, котрі змушені тут тривало перебувати. І вони не мають змоги їздити додому, так як наші українські студенти, навіть якщо вони десь з якогось села, чи містечка, чи іншого області, хоча б раз на місяць повертатись додому. Як вам вдається налагоджувати контакт з цими? Адже перш за все вони дітки. Чи є дітки? Так? Так, як вдається? Все треба знайти психологічний контакт, тому що вони всі чиїсь діти, і вони наші діти, коли вони приїжджають сюди до нас. І тому ставлення має бути так, як до своїх дітей. І має бути підтримка психологічна, перш за все. Викладання – це одне, але має бути психологічна підтримка, щоб вони себе не відчували тут чужими. Да. Зайвими, да. І так далі. Для англомовних це ще більше бар'єр, тому що не знають мови, не знають добре наших звичаїв, наших традицій. І для них, звичайно, дуже важко спілкуватися з такими побутовими речами. Інколи запитують все на заняттях, навіть вплоть до того, що як це так, да, якісь побутові проблеми, що там як з винайманням квартири хазяйка щось запитує, вони мови не знають. Навіть таких випадків буває. Так, тобто ви як допомагаєте? Допомагаємо у всіх питаннях, тому що приходиться бути і батьками. Направляти, приходять з якимись особистими питаннями радитись, як там з кимось посварився, з кимось там познайомився, то багато питань буває. Як зрозуміти дівчину, як зрозуміти хлопця, так, з ким познайомилися. Так, так. Оскільки ми ще акушер-гінекологи, то у нас дуже часто така є ситуація, коли вагітні дівчата, і питання спілкування з лікарем буває складним, звичайно, тому що мовний бар'єр. Да. І тому допомагаємо і в цих питаннях. І в нас дівчата і виношують вагітності, і народжують. Клас. Далеко від батьків, далеко від свого дому. І тільки чоловік підтримка. Ну і ми, як викладачі, теж намагаємося підтримати. Дуже діти з однієї країни приїжджають, вони могли б і не зустрітися, якби жили десь в себе там, справді, в своїй країні, справді. А приїжджають сюди за тисячі кілометрів і тут одружуються, вагітніють, народжують, тому дуже цікаво спостерігати за їхнім життям. То ви, мабуть, навіть як такі хресні матусі часом. Ну, десь косвінно, може, да. Правда? І як доводиться вам, де доводиться вам бувати? Чи доводиться, коли ви десь подорожуєте? А я знаю, що ви любите подорожувати. І знаю, що студенти дуже з приємністю ставляться до вас. З надзвичайною теплотою згадують ваші заняття. І, відповідно, запрошують вас до себе. Тобто, коли ви десь подорожуєте, часом у нас же зараз інтернет, соціальні мережі, так є можливість написати повідомлення, що ось там з такого-то по таке число, там я буду там-то в якійсь країні, так, якісь цікаві випадки. Завдяки цим мережам, да, то виходить, що десь, якщо плануєш свою якусь особисту поїздку, то десь, якщо там є студенти, вони взнають, що ти туди їдеш, до їх в країну в гості, то дуже завжди бажають зустрітися, тому це взагалі великий кайф, це дуже цікаво. І чомусь я навіть не сумніваюся. З вами хочуть зустрітися. Я знаю особисто від багатьох студентів відгуки з приводу того, що ви такі добрі, чуйні, мудрі викладачі. І ви ставитеся справді не просто як до чужих дітей. Ну, це все наші діти. Я завжди кажу, що я багатодітна мама, тому що в мене дуже багато дітей. Я їх всіх дуже люблю, поважаю як особистості. І так має бути. Це справжнє викладання, воно має так будуватися на розумінні. З обох сторін. Ставимось так, як би хотіли, щоб до наших дітей стати. Да. Мами і теж наші діти її навчаються. Тому ми намагаємося до студентів відноситись з
такою ж теплотою, як і до своїх власних дітей, тому що це теж чиїсь діти, чиїсь батьки. Дуже приємно і знаю, що це так, тому нашим студентам, українцям також дуже пощастило, хто потрапляє до вас у групи. І нам цікаво дізнатися якісь цікаві, кумедні, можливо, випадки. Тобто ви виїхали за кордон, наприклад, подорожувати, або виїхали десь на море, в якусь таку теплу, хорошу Україну, і тут дали повідомлення в соціальній мережі, і вам не дали відпочити, тому що всі хотіли з вами зустрітися. Чи буває таке? Ну, в прошлому році весною в мене була особиста поїздка в Йорданію, і буквально обмежені мої друзі, мої бувші студенти знали, і коли я туди приїхала, то я була дуже приємно вражена, коли як циганська почта передала, і кожен день до мене приїжджали в гості ті, що вже давно закінчили, і в мене було просто стільки емоцій, таких позитивних, і ці зустрічі зі сльозами на очах, тому що дуже давно не бачили. Це дуже приємно, коли тебе пам'ятають, і це дійсно, це кайфно, дуже кайфно. Навіть чомусь я не здивована, ви знаєте. У нас тепер в університеті є товариство студентів україно-польських. І от коли наші студенти, які вже закінчили, працюють вже лікарями, теж коли приїжджаєш в Польщу, то обов'язково зустрічі, обов'язково обмін враженнями, обмін досвідом, що вони навчилися, чому вони навчилися. Так, Антоніна Петрівна, Наталія Аркадіна дуже багато про вас розповідала, що ви саме зв'язки з Польщею, з студентами з Польщі. Так, у нас і ви вже так працюєте. У нас теж були студенти, були роки, що в нас вчилися студенти з Польщі і були тут у нас. Їх менше, звичайно, ніж арабських студентів чи студентів з Африки, але є достатньо. І теж дуже цікаво потім подовжувати ці зв'язки, тому що це вже якісь стосунки як лікарів, як науковців. Дуже цікаво. Дуже багато спостерігатися, коли вже коли вони досягають якихось висот, коли вони там оперують, коли вони тут вчились, так собі не дуже, але їдуть туди. Вони стають дуже відомими, дуже гарними спеціалістами, то це взагалі кайф, коли тут вчився так 3-4, а там потім зірочки з неба. Тобто його дуже поважають. А в чому ж тоді секрет? Чому так? Що не завжди, тобто є шанси, так, якщо ти вчишся посередньо, потім хто раз хоче, і хто ставить собі мету, навірно, то той іде до цієї мети. Тому що тут, може, приїжджають, вони ще не до кінця оцінюють, що вони тут роблять, а приїжджають вже додому, життя заставляє довчити те, що вони тут не довчили. Може, бувають теж такі, а життя заставляє вчити і розвиватися. Побачили якусь мету і вже до неї так впевнено йдуть і прикладають ці зусилля. Це дуже цікаво. Так, якусь конкретну вже бачать мету в житті. Справді, тобто, мабуть, тут їм дещо важко і адаптуватися, правда? І якісь такі, можливо, їх захоплює студентське життя, друзі. Студентські роки, вони завжди такі самі цікаві, тому що йде ставлення особистості, тому що школа, це ще діти можна вважати, а коли вже приїжджають сюди, то студентські роки, я завжди кажу, що це золоті роки, тому що вони ще не одружені, вони ще не мають сімей, вони самі собі предоставлені, тому вони мають працювати вже над своїм майбутнім. Які б рекомендації ви дали і іноземним студентам, і нашим студентам для того, аби встигати і серед тієї великої кількості предметів приділити необхідну увагу кожному предмету і, якщо є бажання, не вчитись посередньо, а йти далі, краще? У нас всі предмети є обов'язкові, тому що є основою майбутніх знань. Як мати змогу встигати кругом всюди і тримати цю високу планку? Організовувати свій день, старатися кожен день вивчати те, що є, режим мати, вивчати те, що від них вимагається, цікавитись. Якщо це цікаво, якщо цей предмет стане цікавим, якщо побачити перспективи в ньому, тоді задоволенням вчиться. І навіть більше, ніж те, що викладачі задають. В медичному закладі всі предмети, вони взаємопов'язані між собою, тому тут пропускати не можна, треба кожен день працювати, тому що все дуже взаємопов'язано. Тобто, якщо вже вступив, знаєш, що ти повинен
це вважається один достойно. З складних вузів в навчанні, тому що інші, вони трошечки легше по навчанню, а тут тільки очна форма, тут і практика має бути, тут і бувають випадки, коли приходять додатково ті, що хочуть щось побачити, після занять приходять на вихідні. І на чергування бувають, і на чергування є бажаючі. Тобто є такі, які хочуть фанати. Знати. Да? Є фанати, але ті, що цікавляться, да, якщо так. Вони вже там мріють бути, якусь обрали спеціальність, вони вже йдуть маленькими шажочками, вони вже досягають своєї мети. І серед іноземців такі є? І серед іноземців теж є. У нас є гуртки, вони приходять, і наукову роботу роблять, і якусь практичні більш навики можуть собі засвоїти позорочний час. Тому було би бажання тільки. Завжди йдемо на зустріч таким студентам. Розкажіть, будь ласка, детальніше про сім'ї, які створюються. Студентські сім'ї, це міцні сім'ї, це якісь особливі вони. Що про них можна розказати? Звісно, особливі, тому що вони варяться в одному котлі, вони знають, як це важко, тим більше, якщо з'являються дітки, потім як їм важко, ну, вони намагаються і вчитись, і дітки, але потім ці сім'ї, навірно, вони самі такі крепкі виходять, так? Тому що дійсно в таких умовах, ну, сталь закаляється, да? От є такий вислів, тому ці сім'ї, вони хороші. Ви знаєте, наш курс був перший курс в нашій Вінниці, можливо, перед тим, що були, ну, от, на пам'яті наші, коли разом вчилися студенти-іноземці. Наступний рік у нас вже буде 30 років, як ми закінчили університет. І от хочу такий приклад навести, у нас є дуже така цікава сім'я, коли дівчинка з Перу, а він із Близького Сходу, вони одружилися, пробували в різних країнах жити, дуже багато досягли, зараз науковці, викладачі, великі лікарі. І от така дружна сім'я утворилась ще 30 років тому, вже дітки мають. Клас. І наші студенти теж. Тобто навчання в найскладнішому вузі не є перешкодою для створення нової, хорошої, справжньої сім'ї. Да. Це дуже важливо для молодих людей. Так що, дорогі студенти, створюйте сім'ї, не гайте часу. А ми дякуємо вам за те, що ви, спасибі вам, за те, що ви приєдналися до нас, відгукнулись на наше привітання. І зараз у нас така тепла, приємна бесіда. І наостанок нашого інтерв'ю, ваші побажання нашим телеглядачам, можливо, студентам і колегам, можете передати вітання. Ну, вітання всім нашим студентам нашого закладу і нашим іноземним студентам. І хочеться побажати не забувати один одного, навіть після завершення університету, підтримати ваші зв'язки. Хочеться побажати, щоб всі були здорові. І хочеться побажати з нашого боку, як акушерів-гінекологів, народжувати діток здорових. Чи можемо, ми будемо вам допомагати. Так, бажаємо дійсно успіхів у ваших всіх починаннях. І в науці, і в роботі, і в створенні ваших сімей, бо це молодий вік, і це теж дуже важливо. І, звичайно, ми все, що можемо, допоможемо завжди, і раді завжди успіхам наших випускників, наших студентів. Ми ними гордимося завжди. А ми раді вітати наших гостей, бажаємо їх всіляких гараздів, добробуту всілякого. І нагадуємо, у нашій студії сьогодні дві прекрасні гості, викладачки, акушери-гінекологи. Це Годлевська Наталія Аркадівна та Дністрянська Антоніна Петрівна.